Компанія Метінвест розпочала виробництво сталевих підземних командних пунктів для Збройних сил України, як повідомлено в прес-релізі компанії. Перший такий штаб вже переданий сухопутним військам безоплатно та успішно використовується за призначенням. Цей сталевий командний пункт може складатися з пати чи шести окремих модулів з різною функціональністю, такою як командний пункт, санітарне, житлове або медичне приміщення. Зібраний штаб може розмістити близько 30 військовослужбовців, а також має душові кабінки, бойлери, робочі місця та місця для обладнання. Цей бункер виготовлений за стандартами бункера Криївка, який вже використовується Збройними силами, проте новий варіант має збільшені розміри до 6 метрів завдовжки та 2,3 метра завишки. Нещодавно уряд України виділив рекордну суму коштів. А саме 17,5 мільярда гривень на будівництво фортифікаційних споруд, інженерно-технічних споруд, обладнання та систему невибухових загороджень. Ці заходи призначені для підвищення обороноздатності країни.